Перше призначення Саакашвілі – це порушення Конституції, тому що він не має громадянства України. А може, вже і має. Може, все вже і має. Президент має право, не будемо забувати громадянства. А по-друге, ми, до речі, такими кроками, такими призначеннями іноземців на державні посади, знаєте, що робимо? Ми підігруємо Росії в тому плані, коли вони нас дискредитовують в тому, що кажуть, ми не сформована держава, бо в нас навіть нема кому її управляти. Тому ми змушені наймати там іноземців на керівні посади. І цей комплекс меншовартості, я бачу, що влада ще ну, так не живіть з цим комплексом меншовартості, не обращайте внимания, що у вас говорять сусіди і діти. Я хочу сказати, що в нас достатньо є талановитих, розумних, молодих людей, порядних і чесних, які можуть займати державні посади.